знаєш, ти номер це магляне варда середньо. Васильєв вибирає суперника. Удар. Достатньо небезпечний удар, Васильєв. Довга передача вперед. Вище боліт м'яч політає, але дуже небезпечно. Васильєв. Васильєв може зробити. Васильєв прибуває достатньо непогано. Сокол Чупович грає до останнього. І що? Передача. І зараз удар знову не влучає. Ці ситуації. Заробляє кидання. Готовський пробиває, вище врітається. Бачимо, там Рутенко літує. Дають вийти. Гляньте хайпа. Хоч намагається з оборони вийти. Але не змогли це зробити. Там атака. І Макаров забиває. Макаров забиває. Що цікаво. Відкриває Раховчий, намагається з оборони вийти. Але не змогли це зробити. Там атака. Васильєв підбирає м'яч. І ще один удар від Васильєва. Рутенко рятує. Є. Лава запасу. Удар Рутенко. Рятує великий кості, активність. Довга передача, закидання. Ось. І Рутенко знову ногами грає. Ще там не так багато партнерів. І рикошет Рутенко. Петковича, Петкович дуже передачі не буде збирати і голову. І удар небезпечний. Мимо воріт м'яч. Прийшла друга вісімка. Верніше сімка, так, на особливому полі. Собі сім полівок і один голкіпер. І зразу все. З першого тайного складу ми бачимо тільки Котлов. Буде виконувати ці стандарти. Можна скинути комусь під удар. Там і удар голкіпер рукам просто. Разом така пішка буде для Лапко. Владислав її заробляє. Дуже вже там активно пресингував на флангу. Атакує зараз. Антихайп атакує, антихайп зараз в атаці. І що, штрафний. Дуже небезпечний штрафний виконання, як будемо бачити. І вже та карточка. Для того. І зараз бачимо, буде вже та карточка. За емоції. Саме для антихайпа. Антихайп Васильєв. Переподлення. Васильєв набирає оберти. Васильєв пробиває. Небезпечно пробиває. Рутенко контролював цю ситуацію. Гриневич! Гриневич може обирати! Гриневич накручує на суперника. Гриневич проти страни! Гриневич! Арбітер показує Кирченку жовту карточку. Далі що? Розіграти. Тому що будь-яка помилка може дорого коштувати. Подача до штрафного майданчика, там потрібно поворотися. Подача! І Вещенко ледь не пробиває. Намагався пробити. Гана. Удар, рикошет і м'яч покидає межі поля. Хоча м'яч пропускає, але потрібно такі м'ячі приймати і шукати партнера попереду. Таким чином важко буде перемогти. І закінчується наступ.